Ну а далі історія Харі Крішнан, який з 2014 року жив в Ужгороді, де здобув фах лікаря. Хлопець родом з Індії, рідною мовою називає тамільську, тепер вже вільно володіє і українською. 1 березня у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії на територію України Харі повернувся до Індії, але в Україні залишилося багато друзів. Більше поспілкуємося з ним далі. Харі, я вітаю вас в нашому ефірі. Добрий день. От історія того, як ви володієте українською мовою на Закарпатті, це дуже популярна історія з 2014 року. Давайте на всю Україну розкажемо про те, яким був шлях вивчення української мови, як дійшли до такого прикладу і для багатьох українців, як потрібно розмовляти українською. Я почав навчання в Луганську, там як почався війна. Нестабільності я тоді переведувся в Ужгороді, жив в Ужгороді до 2022 року, 1 березня, і я ще як фотограф багато працював. Біля роботи мені треба було вивчити мову, щоб передати людям інформацію, бо передати людям, що я взагалі думаю, що я хочу їм сказати, як виглядав кадр, і так багато друзів я якось так маю в Ужгороді. І, ну, така історія. Ужгород дуже близько до мене, і так вийшло, що я вивчив мову, зробив багато друзів, учив там, закінчив, працював трошки в університеті, багато сесій я зробив в Україні, і ще з проєктом «Юкрейнером» я співпрацював. І, ну, це історія 10 років мого життя, які можна і довго розказати. От зараз ми розуміємо, що повномасштабна війна, така безпекова ситуація в нашій країні. Чи є можливість спілкуватись українською? З ким продовжуєте говорити українською? Ну, час від часу я із друзями спілкуюся по Instagram або Viber, WhatsApp. Так як вони там, ніколи я якісь новини читаю, тоді я постараюсь знати, чи все в силі, чи все добре. Але крім цього, тут нікого немає, щоб практикувати українською, тому трошки так не так вільно володію, як я володив минулого року, бо я вже трошки різниця бачу, бо рік часу я дуже мало користуюся українською, але все один я пам'ятаю мову, я думаю, що я не буду забувати мову. Стільки часу перебуваючи в Україні, от ми говоримо сьогодні про рідну мову, рідна для вас тамільська, чи не забували її? От рідні зараз ви повернулися в Індію, чи не відчувають якогось українського акценту у вас? Думаю, що ні. Я крім тамільської ще знаю 7 мов, тому у мене якось так завжди в житті було таке, що я багато мов знав, тому особливо акцент може не відчувати. Так само і з українською може бути помилки, але якось так із акцентом у мене ніколи не було проблем. Але все один, інколи я вдома користую декілька слів українською і рідні не розуміють, що взагалі відбувається, але це якось так привичка і, ну, не можу цього якось так поміняти. Є, так, і українська мова вже частина мого життя, тому я не можу цього змінити і не хочу змінити. Ну і на завершення нашої розмови хотіла би дізнатися, чи є якісь речі, за якими найбільше сумуєте в Україні, от готували матеріал, що все-таки хотіли би ви повернутися, поки не знаєте коли, от за чим сумуєте найбільше зараз? Найбільше це люди, друзі, які надихають мене в Ужгороді. І після людей, я би сказав, їда, вареники. Бо тут і все, їда з спеціями. Коли я був в Ужгороді, я дуже скучав за індійську їду. А коли я зараз в Індії, я скучаю за ужгородську каву і їда в Ужгороді. Дякуємо вам, що поділилися своєю історією. Переконані, що і кави ще вип'єте, і варениками нашими справжніми українськими також покуштуєтеся. Нагадаємо, що Харі Крішна переживав із 2014 року в Ужгороді і досконало, бо ми щойно самі переконались, почули, поспілкувалися, володіє українською мовою.